вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Я ваша ведуча Марта Чурлович, і мені буде дуже приємно провести з вами наступну передачу. Надіємося, що всі насолоджуємося гарним літом. Ми приготували для вас сьогодні цікаву програму і нагадуємо, що ціле літо кожного тижня без перерви готуємо для вас на «Контакті» нові передачі. Українські громади по цілому світі готуються до урочистих відзначень Дня Незалежності України. Сьогодні голова Торонського відділу Конгресу українців Канади Тарас Багрі запрошує всю українську громаду околиці Торонто на свято Незалежності в Centennial Park в Західньому Торонті 18 серпня. У своїй сторінці «Stay Ukrainian, my friends» Рон Когут розповідає про грошові стипендії, які Українська кредитова спілка щорічно надає визначним українським студентам. Ми мали честь бути запрошеними на елегантний гала-вечір, який на історичній площі Святої Софії в Києві був влаштований в честь Анни Ярославни, королеви Франції. Уляна Глинчак підготувала для нас репортаж, на якому почесним гостем була перша лейді пані Марина Порошенко, колишній президент Віктор Ющенко з дружиною Катериною та єпископ Парижу Борис Гудзяк. В Канаді продовжується веломаратон «Чумацький шлях» – цікавий проєкт, задуманий поширити знання про Україну серед загальної публіки Північної Америки. Команда «Чумацького шляху» минулого тижня провела прес-конференцію та зустріч з громадою Торонто. Відразу після реклам подаємо новини з України, а тоді підсумки цих новин англійською мовою за редакцією Тані Стех. Після цього Олександр Яблонський говоритиме про український спорт. Повернемось до вас після короткої перерви. Ділимося сумною вісткою, що член Української спілки образотворчих мистецтв Канади і колишній член дирекції Канадсько-Української мистецької фундації Христя Вілогорська-Сеньків підкорилася недузі і відійшла у вічність 19 липня цього року. Наділена багатьма талантами, Христина працювала місцем, ілюстратором, графіком, автором, редактором та рецензором книжок. Мала 13 персональних виставок своїх праць та брала участь у різних спільних виставках в Північній Америці. Твори Христини включали 5 серій картин та ікон для дітей і безліч ілюстрацій. Вона написала і ілюструвала 7 книжок, які включали двомовні книжечки для дітей. Разом із покійним чоловіком Юрком заснувала 2 видавництва, через які розповсюджувала видання і репродукції творів Христини. Пані Сеньків брала активну участь у комітетах та дирекціях різних мистецьких організацій: The Writers Union of Canada, Canadian Society of Children's Authors, Illustrators and Performers, Royal Ontario Museum, Visual Arts Ontario and Arts Etobicoke. Вічна її пам'ять. Ділимося сумною вісткою, що 4 серпня цього року на 96-му році життя відійшла у вічність видатна мисткиня, довголітня член управи УСОМ світлої пам'яті Галина Новаківська. Роджена в Перемишлі, Галина Новаківська навчалася в Інституті пластичних мистецтв Академії образотворчого мистецтва у Кракові, Польщі. Під час війни продовжувала навчання у Відні, Мюнхені та Парижі. В Канаді була активним членом управи Української спілки образотворчих мистецтв Канади, Товариства канадських мистецтв та Товариства кольору і форми. Галина була пристрасною мисткиною. Вона особливо любила малювати краєвиди, міські пейзажі, жанрові сцені, натюрморти та ікони. Протягом останніх 2 десятиліть Галина та її колега-мистець Андрій Бабич любили подорожувати на пленер по Східньому Онтарію. Її роботи зберігаються у багатьох приватних колекціях та галеріях. Відвідування покійної відбудеться в неділю, 12 серпня, від 5 до 9 вечора із панахидою о годині 7.30 вечора в похоронному заведенні «Кардинал» при 92 Аннет Стріт. Похорон на другий день відбудеться в понеділок, 13 серпня, о годині 10 рано в Українській католицькій церкві Святого Миколая, 4 Белвуд Авеню, а потім поховання на цвинтарі Парк Лон. Замість квітів, згідно волі святої пам'яті Галини Новаківської, можна скласти пожертву на фонд
«Ангели-хоронителі України» або на Українську спілку образотворчих містів Канади.